нам інтереси так само знаємо, що вже у четвер будуть дебати з приводу українського мовного закону. Особисто ви чи будете долучатися, відстоювати його, чи у вас є якісь зауваження, можливо, і ви розумієте, чому угорці там чи румуни протестують? Щойно разом з моїми колегами Віктором Вовком, Андрієм Лозовим, ми голосували проти того, щоб на паре розглядати це так зване мовне питання українське, освітнє питання. Я не бачу приводів для розгляду. Ми звернулись до Венеційської комісії, нехай вони дадуть висновок свій, об'єктивний, політично незаангажований, висновок на наш освітній закон. Ми з повагою ставимося до національних меншин. Конституція передбачає захист прав національних меншин. Немає жодної національної меншини в Україні, яка може сказати, що її права обмежуються. Але водночас кожен представник, хто живе в Україні, в тому числі представники національних меншин, повинні знати мову держави, в якій вони живуть. І завдяки якій вони живуть. І мене дивує, що хтось каже, не треба в українській школі вчити українську мову. А яку мову треба вчити в українській школі? Безумовно, українську. І так само мови національних меншин. Дякую. Дякую.